суд же, сегодня в суд же находится и подразделение Минобороны России. Вокруг и в некоторых частях города находится противник. Значит, там каждый день идут активные боестолкновения. Противник не может сказать, что он полностью контролирует Суджу, потому что он ее реально не контролирует. На відео командир чеченського спецпідрозділу Ахмат Абті Алаудінов, керівник тих самих кадирівців, які мали боронити кордони Курської області. Але, як відомо, із завданням не впоралися, не склалося. При цьому Абті протягом останніх 9 днів, нагадаю, уже вп'яте встиг вийти інфополе із повідомленням про те, що, цитую, обстановка на Курському направлінні робоча. Сили РФ постепенно уничтожают ВСУ. Противник не может сказать, что он полностью контролирует Суджу, потому что он ее реально не контролирует. Як виглядало поступове знищення Збройних сил України у Суджі кадирівцями, можна було пересвідчитися у середу зранку, коли трикулірну ганчірку зішклябували з однієї зі шкіл у центрі деокупованого населеного пункту. І зараз ми знаходимося в Суджі саме в той історичний момент, коли... Слава Україні! Героям слава! У кадрі на передньому плані журналістка ТСН Наталія Нагорна. А школа знаходиться на вулиці Леніна 7, що вже підтвердили незалежні військові аналітики. Присутність кореспондента на цій локації наштовхує на логічні висновки. Місце безпечне і знаходиться далеко від бойових дій. І тепер, скоже тікток-батальйону, доведеться випускати новий відосик з роз'ясненнями Апті, що насправді він мав на увазі не Суджу Курської області, а, до прикладу, Сунджу в Інгушетії. А загалом із кожним відкриттям Алудіновим рота він підставляє Путін. И кремлевский режим. Большая часть участка нашей первой линии пограничной, она до сих пор контролируется. Как сидели, там и сидят бойцы подразделений пограничных войск. Как бы оно ни было, те же срочники до сих пор сидят в некоторых частях. Так, це ті самі строковики, яких Владимир Путін у червні 2023-го обіцяв не відправляти у безпосередню зону бойових дій. Але й це бойовими діями не назвеш. Визволення Курщини із російських лап. Це так, ситуація, провокація, обстоятельства. Ситуація в цілому, звісно, мені відома. У підтвердження того, що Сили оборони України саме деокуповують частину Слобожанщини, бабуся – мешканка одного із населених пунктів Курської області. Ролик, на якому літня жінка щирою українською описує, хто насправді такий Путін, уже став віральним. Хто? Путін? О, син, що він наробив, дітка? Ну нічого, все буде добре. Що ти на дітка? Все буде добре. Вам ще жити і жити. Голова села теж втік. А потікали всі. А бросили мене як нестужу. Син пенсію мою забирав. Їсти мені вони висуджать. А зараз що ви їсти? Хватає? Надавали хлопці ваші. Да? Ой, який ви гарний хлопці. Що ж до тих, хто кинув цивільних на призволяще, тобто строковиків, яких виловлювали по лісах та пачками брали у полон, то на федеральних смітниках розгорнули цілу кампанію із роз'ясненням, чому участь строковиків у війні – це абсолютно нормально. Непросту місію на себе узяв алкодепутат Держдуми Андрій Горольов. Згадав при цьому і утилізацію як в Афганістані, так і у двох чеченських війнах. Ще один нюанс, мені от не подобається, ви знаєте, границю прикривали срочниками, тому не дуже вийшло. Слушайте, ну це взагалі глибочайше заблуждення. Ми всі війни, Афганістан, Чечню, ким вели? Ну, срочниками ж. Я вам більше скажу, вже в цій війні срочники теж в Курську область відразили нападення цілої бригади, причому нікого не потеряли, 60 чоловік угрохали у них, вони відступили. Це ж вже було. Ну, цікавить точна локація, час і взагалі персони цих хоробрих юних солдафонів, які провели спецоперацію із відбиття цілої української бригади, а заодно і знищили 60 бійців. Їх би точно мали повішати на дошку пошани, а Путін вручити золоту звізду героя Росії. Горольов, звісно, уточнені деталі щодо успішної спецоперації уникнув, зате продовжив тиражувати у маси ідею із ефективним застосуванням строковиків. Жалко, пацанов, несомненно. Ну, ми раніше воювали іменно ими. В Афганістані ніяких контрактників не було. В Красній армії контрактники були? А перший чеченський, другий чеченський? 100%, все це вже було. Нет, нет, не в этом дело, но воевали срочниками. Срочниками? Конечно. Срочниками? То есть контрактники, но срочники-то были? Были. Да. Это все же было. Сьогодні, коли, ну я звиняюсь, прижало, наверное, це було оправдано. Жалко, но оправдано. Раніше, нагадаю, Горольов вимагав повернення смертної кари зрадників батьківщини та закликав знищити 20% росіян, які не підтримують путінський режим та хочуть завершення так званої СВО. Я хотів би, щоб в цьому нашому обществі, яке сьогодні довіряє на 80% президенту, а це саме той показатель сплочення, яке є на сьогодні,
что вся вот эта вот гниль, которая осталась, она должна быть, ну, если не изолирована, то хотя бы как-то уничтожена. І також цей самий Горульов закликав вдарити ядеркою по європейських столицях. А тепер, коли Курська офензива завдала удару під дих і доводиться евакуйовувати близько 80 тисяч населення із прикордоння, ядерна доктрина поламалася. Ну, напевно, так? Воєнних дій. Долбануть за спини тактическим ядерним оружием. Подтянуть тосы и выжить чертовой матери. Это мы переходим к решению. Все. Тишина. Переходим. Будут крики о том, русские сошли с ума, почему вы так воюете. Все. Потому что хватит на полшишечки. Ядро ядром, але цікаво, чому досі нікого із кадирівців, які випадково розминулися із українськими колонами, не лінчували. Ну, де народний самосуд? Хоча перші тривожні дзвіночки уже пробувають в інфополе. В одній із соцмереж філії ВГТРК у Читі заявили, що кадирівці ганблять російську армію, знищують ворогів лише за допомогою фотошопу. І взагалі саме полк Ахмат винен у здачі судді. А в якості виправних робіт закликали Путіна і Білоусова відправити на фронт побільше російських мусульман. Надія на внутрішній жабу Гадюкін розвіялася, коли з'ясувалося, сторінку пропагандистів із Забайкаля зламали. Але знаючи, які з кадирівців вояки, ідея була непоганою. Легка здобич для обмінного фонду. А судячи із безкарності Рамзана Ахматовича на Росії, швидше ВГДРК у Читі закрили б, ніж кадирівцю покарали. А на всі інші випадки життя є розхідний матеріал. Ті ж срочники до сих пор сидять в деяких частях. Ну, срочники ж. До речі, на момент запису вже зафіксовано просування Збройних сил України до кордонів 4-го району Курської області. Здирали триколор не лише зі шкільної будівлі осуджі. Ще в середу ввечері з'явилися кадри із двох населених пунктів – посілка Любімовка та Внезапнеє Коренівського району. Там українці знімали шмати із будинків культури. І якщо Любімовка вже перебувала в зоні контролю Збройних сил України, то відео із Внезапного внезапно підтверджує розширення зони бойових дій. І тепер до кордону із сусіднім Глушківським районом залишилося лише 2,5 кілометри. Росіяни також без діла не сидять. Навколо Курська і Курської АЕС риють окопи. І, напевно, це також першочергово було внесено у плани із денацифікації та демілітаризації. Як і створення санітарної зони, про яку неодноразово заявляв сам Путін. Зона, щоправда, тепер знаходиться на території Курської Народної Республіки. Але це так, дрібниці. Як і 74 звільнених населених пункти, про які доповідав Олександр Сирський. На це не варто звертати уваги. Шкідливо для ментального здоров'я. Поради від пропаганди. Во-первых, ложь про 74 населенных пункта. Люди сейчас просят, а сколько? Я скажу, это вообще сейчас не имеет никакого значения. Вот это не значит, что населенный пункт захвачен. Но это же не означает совершенно ничего для нас, что мы там можем говорить, что этот населенный пункт контролируется нами. Мне кажется, важно перефокусироваться, это как раз не та тема, над которой следует рассуждать. Наш, не наш населенный пункт. І справді, є ж достатньо темі подій, на яких варто фокусуватися. Висміювати Байдена. Ну, окей. Тепер стежити за президентськими перегонами між Камілою Харріс та Дональдом Трампом. Насолоджуватися падінням рівня життя в Британії. Ну, ще які там теми цікаві. Північні потоки, у підриві яких неодноразово персонально Путін і вся політична так звана еліта звинувачували англосаксів і ЦРУ. Хто взорвав Северний поток? Ви? Але, схоже, інформація від Washington Post про спецоперацію, несанкціоновану тим самим ЦРУ та Володимиром Зеленським, не сильно тривожить росіян. Тому на федеральному зомбоящику шукають позитив у Курському провалі. Увага, епізод зі студії Первого канала, де не змогу захистити цілу область і евакуацію 70 тисяч населення називають спецоперацією Білоусова. Є вероятність, що Україну використовували не западні спецслужби, а в том числе и российские вооруженные силы ее использовали. Что, кстати, вполне вероятно, так как на других направлениях мы реализуем те задачи, которые, собственно, и должны были реализовать. Я напомню, что сначала первая волна информации о том, что происходит, это была информация о том, что сейчас русские оттянут свои силы сюда, для того, чтобы ослабить давление на фронт, но этого не произошло. То есть, на самом деле, я вынужден констатировать, и у меня как гражданского лица сложилось полностью впечатление, что наші вооруженные силы сейчас переиграли ВСУ. Згідно історії, росіяни спеціально дозволили українцям зайти в Курську область, щоб київський режим у світі втратив імідж невинної вівці, яка зазнала жахливої агресії. Я не говорю о ситуации на поле боя. Я говорю об информационном котле, в который попали сейчас ВСУ, потому что раньше это были люди, киевский режим был как бы невинной овечкой, который подвергся чудовищной агрессии, я цитирую, да? А сейчас на самом деле речь уже о другом идет.
И эта ситуация, она, по сути, является для киевского режима роковой. Не провал на полі бою, а інформаційний котел. Ну, так і запишемо. І наприкінці про нову російську еліту, яка ще нею не стала, поки не повернулася із фронту. Завірусилося відео потенційної вдови із Краснодарського краю, куди приїхала відпочивати 42-річна уродженка Татарстану, чий чоловік зараз знаходиться у так званій зоні СВО. П'яній зет-патріотці не сподобалася сімейна пара з так званої ДНР, окупованої частини Донбасу. І вона почала на них кричати та кидатися з кулаками. Коли всіх вдалося розняти, туристка вирішила кинути в них пляшкою, але підвела влучність. Усе прилетіло до величезного акваріуму, що стояв у центрі зали. А в результаті усіх учасників конфлікту відвезли до відділку поліції, де вони відмовилися писати будь-які заяви. Отаке от воно життя нової російської еліти на туристичних об'єктах. Це був Юрій Гаврищак, Вєсті, і традиційно закликаємо вас не забувати допомагати силам оборони України.